Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чучко. І у цьому випуску дивіться про таке. Екоінспектори області сьогодні розпочали дослідження води зі Збруча, де 2 серпня загинуло більше 500 рибин. Туди потрапляли певні органічні речовини, на що показує підвищений вміст заліза, багато підвищений рівень твердого залишку завислих речовин і зменшений рівень кисню до 2,6, що могло бути причиною загибелі риб. Зброю і військове авто 80-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил України демонстрували на виставці бойової техніки в Тернополі. Це все обладнання, що воно працює, що воно собою являє, ці двері, такі замки, бронірований. Цікаво вживу би спробувати, як воно все їде. Тернопільський борець Володимир Войтович повернувся із чемпіонату світу з греко-римської боротьби із бронзовою нагородою. Ця медаль з чемпіонату світу, де я став третім, це, можна сказати, мрія, до якої я йшов, чуть-чуть збулася, це тільки початок. Сьогодні працівники Держекоінспекції області розпочали досліджувати воду з річки Збруч поблизу села Бережанка Борщівського району. Про це нам повідомив начальник обласної Держекоінспекції Едуард Ференц. За його словами, там 2 серпня загинуло більше 500 рибин. Про загибель риби в річці Збруч на гарячу лінію Тернопільського рибоохоронного патруля 2 серпня повідомили місцеві рибалки, розповів заступник начальника управління Держрибагентства області Андрій Заєць. Також у цей день поблизу річки були представники громадської організації «Скеля». Вони відзняли відео, на якому видно мертву рибу. Бачимо велику кількість риби, бачимо різнотипну рибу, бачимо метрові щуки, бачимо метрових сомів, хоча рідко, коли сом спливає, тут вони присутні. Ця вся риба течією її знесло близько до ГЕСу, і рибоохорона мала що порахувати, сума збитків буде немала, тобто десь в районі, можливо, 500 000 гривень. То бачимо на поскидах відповідний колір, оранжевий колір, типовий оранжевий, бачимо запах і бачимо залишки від цього скиду. Скид відбувся, можливо, і вночі, але він був залповий. Сліди піни оцього оранжевого кольору, запах свої сліди залишили. Тобто рибаки вважають, що це чітко вчинили ці люди, представники Дінтера. Як повідомив начальник управління екології та природних ресурсів області Орест Сінгалевич, сьогодні в облдержадміністрації відбулася закрита нарада. В нараді брали участь представники громадських організацій екологічного спрямування. Крім цього, були спеціалісти в галузі водного господарства і органу регулюючого питання спецводокористування. Крім цього, заслухано інформацію одного з підприємств, до якого завжди мають претензії громадські організації. Стосовно цього підприємства прийнято рішення, як запобігти неконтрольованому скиду з нього забруднюючих речовин у річку Збруч, як контролювати ці скиди. За словами Ореста Сінгалевича, риба задихнулася від браку кисню. Її виловили з річки та закопали. Зараз працівники Держекоінспекції області досліджують воду та вираховують збитки. Результати аналізів води, сума збитків та висновки Держекоінспекції будуть через 2 дні, повідомив Едуард Ференц. Після цього їх направлять до Нацполіції області. Відібрано проби води до можливого місця забруднення, це перед скидом Дінтер-скала, із самого можливого скиду, бо скиду як на той час не було, і після скиду. В місці скиду візуально було видно, що скид від Дінтер-скала відбувався. Стверджують працівники Діндеру, що скиду, в зв'язку з тим, що підприємство ще не працює, скиду немає, хоча саме Дінтер-скала має право здійснювати скид, він має дозвільний документ, дозвіл на спеціальне використання і проєкт нормативів ГДС. Вплив, попередні аналізи, що ми зробили, свідчить про вплив із місця скиду на річку Збруч. Тобто туди потрапляли певні органічні речовини, на що показує підвищений вміст заліза, багато підвищений рівень твердого залишку, завислих речовин і
зменшений рівень кисню до 2,6, що могло бути причиною загибелі риби. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Результати аналізів води, сума збитків та висновки Держекоінспекції будуть через 2 дні, повідомив Едуард Ференц. Після цього їх направлять до Нацполіції області. Зв'язатися із представниками підприємства «Дінтер Україна Скала» щодо можливого забруднення цим підприємством річки Збруч нам поки що не вдалося. Зброю і військовий автомобіль «Хаммер» представили на виставці бойової техніки у Тернополі. Її привезли зі Львова із 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Захід організував обласний військовий комісаріат спільно з 80-ї десантно-штурмовою бригадою Збройних сил України. Бачила техніку на театральному майдані і наша кореспондентка Світлана Лазорик. Розпочали показ бойової техніки на театральному майдані о 14-й годині. Представили ручний протитанковий гранатомет, автомат та кулемет. Є вже перші відвідувачі. Серед них 69-річний львів'янин Володимир Грех. Оглядає зброю. Чоловік каже, що його син – учасник бойових дій на сході країни. 4 рази він був на першій лінії, а 5 разів він мені нічого не розказує і не каже. А тато каже, тобі треба то знати. Я сам ще туди поїду. Ні, хоча їздив, в дійці я був. Борщ варив. Також на виставці представили військовий броньований автомобіль «Хаммер» 2006 року випуску. Скло також є куленепробивним. Броня витримує калібр 12,7, в залежності від того, якими саме видами боєприпасів стріляти. Так. Машина призначена для виконання бойових завдань у зоні проведення операції об'єднаних сил. Вона неодноразово використовувалась в зоні проведення АТО і операції об'єднаних сил. Тернополянин Василь Воляник на виставку потрапив випадково. Це все обладнання, що воно працює, що воно собою являє, ці двері, такі замки, бронірований все. Цікаво вживу би спробувати, як воно все їде. Захід проводять, щоб заохотити до служби у Збройних силах України, каже заступник обласного військового комісара Олег Новіков. Долучити свідому молодь до служби в Збройних силах України. Доводиться їм переваги служби, які є, вочевидь, останні роки. Доводиться покращене грошове забезпечення, яке в Збройних силах. Які є соціальний захист військовослужбовців. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як нам повідомила пресофіцер Тернопільського обласного військомату Олена Величанська, завтра така виставка бойової техніки має відбутися у Зборові і Бережанах, а також 8 серпня у Збаражі і Кременці. Книжку «Капелани» репрезентував її упорядник, військовий священник з Тернополя, протоієрей В'ячеслав Кізілов у бібліотеці Старобільська на Луганщині. На захід прийшли військовослужбовці, бійці добровольчих батальйонів, капелани, волонтери і місцеві жителі. Розпочали репрезентацію із виконання Державного гімну України і спільної молитви за Україну та її героїв. Продемонстрували фільм про українських військових священників. Книжка «Капелани», каже В'ячеслав Кізілов, це перша збірка із серії «Знаряддя Божої любові». В книзі є історія саме капеланства і сьогодення. В книзі є особливо велика частина, займає іменно нашим духівникам часів УПА, часів січового стрілецтва, але головним чином також є розповіді і водночас цікаві історії саме священників, військових капеланів, котрі були на перших теренах в перших часах Великої російсько-української війни. Представляю книжку «На Луганській землі», тому що саме звідси ми розпочинали свій шлях. Військові капелани. В другій ротації в 2015 році ми приїхали саме сюди. Тираж книжки «Капелани» – 1000 примірників, каже священик В'ячеслав Кізілов. За його словами, це видання присвятили пам'яті військових капеланів Валентина Сировецького та Віталія Філозофа.
Священник Валентин Серовецький був добровольцем в АТО і капеланом у підрозділах Дмитра Яроша і Збройних сил України. Загинув 3 жовтня 2016 року в дорожньо-транспортній пригоді у Фастові на Київщині. Протоієрей Віталій Філозоф був настоятелем Преображенського собору у Ніжині, помер 29 грудня 2017 року у віці 43 років. У Бережанському краєзнавчому музеї вшанували пам'ять почесних громадян міста Бережани Степана Дудара і Михайла Любуня. Це сота річниця від дня їхнього народження, повідомила виконувачка обов'язків директора Бережанського краєзнавчого музею Наталія Бойко. На захід прийшли 30 людей – це місцеві жителі, рідні і знайомі Степана Дудара і Михайла Любуня. Вони розповіли про їхнє життя і діяльність, а також згадали історію створення краєзнавчого музею в Бережанах. Був такий заполітизований той музей, а нам треба було його відкрити всі ті білі плями. І ми почали, як робити, з чого почати. То тільки Дудар міг нам так трошки підказати. І як ми почали переробляти музей, в 92-му році ми зробили перший зал. То був історія українських січових стрільців. Тоді, як у Москві був путч, то ми відкривали той зал. Степан Дудар був ініціатором створення Бережанського краєзнавчого музею, Михайло Любунь – ініціатором встановлення пам'ятника Тарасові Шевченку в Бережанах і меморіалу українським січовим стрільцям на горі Лисоня, розповіла Наталія Бойко. Тернопільський борець Володимир Войтович сьогодні повернувся з чемпіонату світу з греко-римської боротьби у Болгарії, де здобув бронзову нагороду. Він вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортшколи з греко-римської боротьби і школи вищої спортивної майстерності у Тернополі. Під час чемпіонату спортсмен змагався у ваговій категорії 51 кілограм. У цій же категорії за першість боролися учасники із 20 країн світу. Як тернополянин виборов третє місце на світових змаганнях, сьогодні розповів нашим журналістам. Ця медаль з чемпіонату світу, де я став третім, це, можна сказати, мрія, до якої я йшов, чуть-чуть збулася. Це тільки початок. Першу суточку я боровся з спортсменом з Білорусі. Змагання добре почались, вигравши його 10-0. Ну, потім віддав, можна так сказати, реванш спортсмену з Турції, якому я програв на чемпіонаті Європи за вихід в фінал, вигравши його 7-5. За вихід в фінал чуть-чуть не вийшло, може, не дослухався порад тренерів, може, поспішив. Не вийшло виграти схватку у спортсмена з Азербайджану. А за третє досить вдало відборовся, вийшов впевнено. Готуватися до змагань Володимиру Войтовичу допомагав його тренер Володимир Лучанко. Має бажання, має такий вогник в очах і викладається на тренуваннях. І тоді терпіння, труд. Ми йшли до цієї медалі не так, що один тиждень, а це великий труд, і це, напевно, останні 2 роки. Ми хочемо завжди бути першими, бо якщо ми спортсмени, і ми стремимося бути ліпшими, першими. Вийшло третє, ми цим результатом ми довольні. Це диплом Володимира Войтовича з чемпіонату світу. За третє місце, бронзовий призер. Ми дуже довольні, хочемо відпочити. І з нового навчального року будемо займатися, тренуватися. Володимиру Войтовичу 17, греко-римською боротьбою займається 8 років. Починав з маленького залу, з 26-ї школи, де показував перші результати на маленьких змаганнях по дітям. Ще завойовував медалі на таких турнірах, міжнародних стартах. Спортсмен каже, тричі перемагав на чемпіонатах України у 2018-му та у 2019-му. А цьогоріч бронзові медалі привіз з чемпіонатів Європи та світу. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Чемпіонат світу відбувався у столиці Болгарії, в Софії. Змагання тривали 6 днів.
Тим часом у Кременці завершився другий день літнього чемпіонату України із санного спорту на санкороликах серед дорослих. Про це нам повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. За його словами, сьогодні о 10-й годині розпочалися тренувальні заїзди чоловіків, з 12-ї години тренувалися жінки. Всього участь у змаганнях беруть 28 спортсменів з Тернополя і Львова. Ось кадри старту спортсменів. Ви бачите, як вони долали дистанцію 800 метрів на час. Офіційні заїзди і відкриття змагань відбудеться 8 серпня о 9 годині, повідомив Анатолій Малищик. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Завтра про події в області о 7:30 вам розповідатиме Ірина Терлюк. Я ж прощаюся із вами до завтра і бажаю мирного та затишного вечора кожному із нас. Побачимось.